У Голосіївському районі створюють новий житловий квартал «Central Hills». Вже через 5 років поруч з природним заповідником Лиса Гора існуватиме повноцінний центральний мікрорайон зі своєю повною інфраструктурою. Як закладали наріжний камінь будинку, бачила Ася Хазова. У Києві починають створювати новий комфортний житловий мікрорайон. Закладено наріжний камінь першого з 5 будинків Central Hills від компанії Lev Development. Житловий комплекс Central Hills – це окраса міста Києва в мальовничому куточку Києва в центрі міста, і де поруч парки, прогулянкові зони. Також в цьому комплексі буде вся необхідна інфраструктура для комфортного, якісного проживання, дитячі садки, школи, фітнес-центри, спортивні майданчики, торговельні центри. І це буде комплекс, який забезпечить всі потреби для найкращого розвитку людини, для проживання, для різних поколінь, для виховування дітей. Сьогодні ми закладаємо наріжний камінь як основу цього житлового комплексу для прийдешніх поколінь і для всіх киян. Традиційно всі будівництва компанії розпочинаються з освячення території. Священник Іван Сас зазначив, що вкрай важливо розпочинати будь-яку справу з молитви. Керівництво компанії та її працівники усі просять у Бога благословення для щасливого початку будівництва нового будинку. Тому нехай ці наріжні камені, які ми сьогодні благословили, будуть основою чудового цього величного будинку. І хай Господь їм допомагає. На думку співвласника компанії Павла Барчука, місце, де мешкає людина, має бути комфортним. Адже це простір для відновлення та відпочинку. Каже, саме з такими думками створювали концепцію житлового комплексу. Також зазначив, що з будинку відкривається вид на природний заповідник Лиса Гора, Києво-Печерську лавру та річку Дніпро. Прогресивність говорить про те, що це дозволяє генерувати нове бачення і нові тенденції, тренди розвитку. І ми стараємося завжди в своїх проєктах використовувати найновітніші досягнення, які є на нашому ринку, а також європейському. Житловий комплекс має роззонованість. Наприклад, буде створено окремі дитячі майданчики, зона для дітей до 3 років, від 3 до 7, а також передбачено дитячий садочок та повноцінну загальноосвітню школу. Крім того, буде створено необхідну інфраструктурну і комерційну зони для того, щоб закривати всі потреби людей. Він знаходиться саме на тій території міста, де дуже швидка доступність до основних центральних локацій. Тобто от нас тут всього 7 хвилин їзди, 8 до Ocean Plaza, також буквально 20 хвилин до ЦУМу та урядового кварталу, що дозволяє робити якісний бізнес-клас. Але якщо ми подивимось праворуч, то ми бачимо от природній заповідник, тобто це Лиса Гора, тобто фактично ця територія, яка буде зеленою, тобто це легені міста Київ. У проєкті передбачено експлуатовані дахи, дизайнерські холи, представницькі поверхи, футбольне поле та тенісний корт. Крім того, для дітей і підлітків буде створено зони для прояву свободи, а саме стіни для графіті та іншої творчості. Центр Хілс – це простір не лише для відпочинку та відновлення, а й для креативного розвитку. Ася Хазова, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».